Автомеханік Петрогай проводить тест-драйв-машини. Цю красуню зробив власноруч з однодумцями. Вона ще й броньована. Капсула на 100%, пулемет 7,62, небри, армох, шестерка, сталь. Вага машини майже 4 тонни. І прийшлося працювати з двигуном і з всім остальним, щоб машина їхала, була резова. Цю саморобну машину умільці створювали за прототипом «Хаммер». Впоралися за 4 місяці. Робили все з нуля, крім рами. Рама база L200, остальне все з нуля. Двигун був 2,8, став трьохкубовий, турбірований дизель. Розход солярки 10-12, по швидкості, ну по трасі я 110 більш знайшов. Після того, як автівку зібрали, обов'язково проводять випробування на зносостійкість деталей та міцність конструкції. Пан Петро має 20-річний стаж автомеханіка. Каже, від початку широкомасштабного вторгнення почав робити авто для ЗСУ як волонтер. За цей час його команда зібрала кілька повнопривідних багів, якими вже користуються бійці аеророзвідки ЗСУ. Цю машину теж планують передати на фронт. Ця машина, як ви бачили, там є і люк, це все прораховано. І от ця корзина зверху, це для інструментів для того спорядження, яке використовує аеророзвідка. І позаду також, щоб можна було, якщо швидко потрібно втікти, то бійці зазвичай просто плигають в багажник. І, ну, тому що ворожі сили вже навчилися вичисляти наших тих, хто керує дронами. Цей автомобіль також планують укомплектувати кондиціонером та камерою нічного бачення. Першу автівку волонтери зробили за власні кошти. Собівартість орієнтовно 20 тисяч доларів. Майже половину витрат пішло на броню. Тут і низ броньований, і верх. Ну, тут набагато. Тут 9 тисяч доларів тільки броні. Це сертифікований матеріал. Ми знайшли фірму, яка возить в Україну. Хотілося б, щоб цей проект не залишився на тому, що це буде один єдиний екземпляр, тому що, ну, в нас немає стільки коштів, щоб їх клепати кожен місяць і робити безкоштовно. Будемо і виходити на Міністерство оборони. Майстри кажуть, готові зробити ще кілька моделей броньованої техніки. На них вже організували збір коштів. У планах рівненських волонтерів сконструювати ще й бронемобіль для евакуації поранених. З Рівного, з Вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», єдині новини.